чекати. Чому? Що він вже поламався? Так? Да? Подивись. Від старості. Просто жах. А ми що дивися? Дивися на фотографії свої старенькі. Я ще була тут молодая. І красива я. Тепер я тільки красива. О, подивися. Пізнаєш свою мамку? Так. От де ти її тут пізнаєш? Я виглядаю, як ти. А тут? Так. І був такий один випадок, що я його ніколи в житті не забуду. Дзвонить один раз мені по телефону і каже: візьми, витягни з холодильника, це я з морозилки, це я розуміла. Мід. Боже, я не знаю, що таке мід. І він: ти витягнула? Я кажу: ні. А чого ти не витягнула? І нікого дома не було, якраз на зло. А чого ти не витягнула? Бо я не знаю, що то таке. І плачу вже, думаю, боже, мені тільки недавно прийшла, вони мене зараз виженуть із-за того, що я не знаю, що то таке мід. Я був всім. Саме більше, звичайно, я пробив на констракшені, я був на клінінгу. Останні роки також постійно працюю я в цій сфері азбестовій, тобто ремовил азбестос. Сказати, що я свою роботу люблю, не знаю, чи я її люблю, але роблю. Не знаю, чи можна такі любити тяжкі роботи, небезпечні для життя, але люблю. Моя жінка з мене все сміється, хто там туди-сюди, то я скажу так, я американець українського походження, напевно так, бо я вже 5 чи 6 років, як є громадянин Сполучених Штатів. Напевно, все ж я себе рахую українцем більше, ніж американцем, звичайно, і так, напевно, буде завжди. Я люблю дві країни, і Україну, і Америку. Ким я себе рахую. Я рахую себе українцем тут, хоча живу в Америці. Американець українського походження. Собака моя задоволена теж. Він теж італіянець. Він американець італійського походження. Це Малтіз з острова Мальта. О, позіхає він, морда. Я сюди приїхала в 97-му році. Так, на трошки, думала, трошки підзароблю грошей, щоб купити в Україні свою квартиру. І вже зараз 20-23, я квартиру не купила, але зато маю двох класних дітей. Коли Радянський Союз розвалювався, тоді трошки було складно, якщо то можна назвати. Ну, їди в магазинах практично не було, паперу туалетного не було. Ми різали газети. Так, апельсинів не було, банани там вже якось появилися. Треба було ставати в 4-й ранку і займати черги за маслом, за сметаною, за якимись. Типа, як називався, суповий набор. Там трохи багато костей і трошки м'яса, щоб можна було зварити якесь перше блюдо, якийсь супчик там, чи борщ, чи що. В основному люди садили городи і так з того виживали. Все йшло в Москву, в Росію. Москва, Ленінград, тоді зараз Петербург. Вони жили отако. Як сьогодні пам'ятаю, ми були в 10 класі, це був 84 рік. Ми поїхали на екскурсію в Москву. І що ти думаєш, ми звідти ти везли? Папір туалетний і апельсини. От що ми звідти ти везли. Трохи мені це все надоїло. І ще Галя, моя ця подружка, що сюди приїхала, дзвонила і каже: давай приїжджай. Ну, я сказала: добре. Так як перед тим мені лікарі сказали, що я щось там в мене хворе, і я не можу завагітніти. Думаю, ну поїду в Америку, це ж в Америці. Там мене вилікують. Вона каже: я вже тобі лікаря знайшла. Окей. Ну,
Але так сталося, що я завагітніла від твого тата. І вже їхала сюди вагітною. Перевезла, так якби нелегально, свого сина. Ти там активна. Ну і це цікава подія. Ви такі спогади почуєте від звичайних людей. А я вам більше даю таку, якби, можливо, науковішу інформацію. Да. Люди часто виїжджали в Америку, мотивуючись цікавістю. Тому що залізна завіса впала, і вони казали, наприклад, я назавжди запам'ятала спогади, як молода дівчина от вашого віку, коли вона приїхала в Америку, і вона каже, для неї було великим досвідом зробити попкорн в мікрохвильовці. Вона цього робити не вміла. Зараз, звичайно, ви здивуєте вже. Це знають і роблять всі, нічого такого нема. А для неї це було, вона як приїхала там, в 91-му році, ще не було незалежної України. Навіть. Вона каже, з мене тут сміялися, що я не можу зробити елементарну попкорн. От вам приклад того, наскільки можливо... Оце розділення світу на два різні світи, воно сприяло тому, що українці просто рвалися в інший світ, в ту систему, яка зовсім протилежна, в якій вони виростали. Ну, дитинство моє пройшло щасливе. Не можна сказати, що в нас там батьки. Батько був шахтарем, і на той час вони дуже багато заробляли. Він багато заробляв. Нам всього достатньо було, щоб нормально жити. Все наше дитинство, все наше життя проходило на вулиці. Будинок великий був, дітей було багато, всі збиралися, якісь ігри проводили, за будинком робили такі шалаші, там бавилися. У нас не було тоді ні комп'ютерів, нічого, ніяких ігор. Це єдина розвага, яка була в дітей, це на вулиці грати в якусь війну або в якихось козаків-розбійників. От таке от на ровері, хто мав ровер кататися, або слухати музику. Хоч магнітофони не було де купити, було дуже важко, навіть радянське виробництво магнітофони. Неможливо було купити, бо їх не було, не кажучи про японську техніку, про яку ми тільки мріяли. Взагалі не було ні в кого такого. По телевізору був тільки один TV-channel, який йшов з Москви, по якому були тільки політичні новини. Не було на що дивитися. Хто любив читати, той читав. Літом всі діти були цілими днями на озері, на річці. Жарили картоплю, яку десь вкрали там в огороді, моркву жарили, кукурузу жарили на кострі. Моя мама була залізничником, вона працювала лікарем в залізничній лікарні, лікарем-реанімологом. Мій батько оператором працював все своє життя на залізниці теж. І я пізніше теж пішов на залізницю по їхніх стопах. Працював до 2004 року в Україні на залізниці. У всіх людей були дуже великі надії в Україні, що Україна така є сильна держава. Було цікаве так життя. Багато хто зараз сумує за тим життям людей в такому віці, як я, мої дружини, які старші, чим 50. Я не шкодую за тим життям, хоча хотілося б побачити в тому житті зараз, в даний момент, людей, яких вже немає зі мною, моїх батьків, які померли в 2001 році. Я в сім'ї був сам, тобто в мене не було ні братів, ні сестер. А так, я задоволений всім тим, що я маю тут в Сполучених Штатах. Ну, я, по-перше, не бачила ніякого майбутнього для своїх дітей. Нічого я не бачила хорошого. Мені було шкода, що я залишала своїх батьків, брата. Так я їх і не побачила. Мерли, царство небесне. Тепер брат воює. 50 років пішов на війну. І взагалі все покрутилося на світі, одні війни. Спочатку дуже скучала. Перших 5 років це просто було неможливо. Я жила на окремому поверсі, і
так просипаюся, чую там, а діти вже гасають, там говорять щось. А, щось по-українськи говорять, Боже мій, то що там, що це таке? І я розумію, що в мене вже в голові галюни, вже щось мені ненормальне, тому що я вже чую українську мову. Думаю, Боже мій, що зі мною далі буде? Але ви були малесенькі, мені взагалі було не до того. Я мусила виживати тут, щоб ви могли жити. Пішла до роботи, і вдома проблеми, і з вашим татом, з моїм чоловіком першим. Перші роки то взагалі не було ще так ніяких ні вайберів, ні скайп, нічого не було. Ми писали листи, відсилали мама мені, її, подружкам. І телефон. Телефон був такий дорогий. До мене приходили за місяць біли по 200-250 доларів. Це було в 97-98 рік. Це були величезні гроші, величезні. Але то, що я там заробляла, мені не було взагалі шкода. Тому що я мусила спілкуватися, що подружки всі мої були. Я мусила з ними поговорити, з батьками, і тоді легше було. Там також живуть українці. Їхня мама, так як перша генерація, сюди приїхала. От, там от, де прапор. Я ж її пам'ятаю, вона вже була така старша жіночка. А я як і приїхала з цими дітьми, вона мене так завжди жаліла. Каже, Боже, дитину, як ти тут сама? Я навіть не можу уявити, як ти з тим всім справляєшся, з тими малими дітьми. Куди дінуся? Мушу? Українці ті, що перед тим приїхали, вони так трохи на нас зверхньо дивилися. Типа. А тепер ті, що приїжджають, ну я не дивлюся на них зверхньо, але так думаю, нам було набагато складніше, а тепер я думаю, а ці також про нас говорили. Ми взагалі приїхали, що тут нічого не було українського. Ми все спочатку то все робили. До церкви ми ходили там. Зустрілися, поговорити між собою, то вже було легше. Українці всі працювали. Я з нею колись йшла в школу. Тому що я бачу, що... Та, бо то її мама. І її мама. Та, та. На Новий рік. На самий Новий рік. Пам'ятаю, їдемо ми з аеропорта в машині. І такий гарний даунтаун впереді. Галя, бачиш, це даунтаун. Це цікаво. Власне. Але нам туди не треба, бо ми їдемо направо. І ми звернули в Ukrainian Village. Приїхали. Моя Галя пані. З манікюрами, зі всіма прибамбасами. А апартмент у нас був в бізменті, я зняв. Знаєте, що таке бізмент? В підвалі, по нашому. І моя Галя така, це ми тут будемо жити? Це наші хороми барські. American Dream. American Dream. Я приїхав 23 червня 1993 року. Являється? 30. Якраз півроку тому було 30 років. Треба бити? Потім через півроку приїхала Галя. І ми думали, що попрацюємо трошки і поїдемо назад.
Я вже 30 років тут. Так. Старший син нас був на Україні. Я його залишив, як йому було 5 років. А побачив, як йому вже було 8 років. Якщо ми були 3 роки без дитини. Ходили з розуму. То було тяжко. А потім вдалося його привезти. Так, коли ми вже дістали документи, тоді він вже приїхав. Українці тягнулися завжди, від скільки було часу, українці завжди до своїх тягнулися, щоб було церква близько, щоб була якась школа українська, щоб були люди з якимись традиціями. Це ж такий стрес був, що взагалі. Тим більше ми всі їхали, в нас в ті часи ми англійською добре не знали, тому що в нас як такої англійської школі нас не вчили. Не була, але ми її не вчили. Ну, можна сказати, що нас тут не вчилися. Що ми приїжджали з такою мінімальною англійською, і кудись іти між американцями, це був величезний стрес. Значить, треба тримати кудись рідні, щоб можна було знайти якусь роботу і зрозуміти, що до тебе хочуть і що ти хочеш їм сказати. Із-за того люди старалися оселятися в українські околиці, шукали собі тут роботу, шукали собі тут проживання і один одному допомагали. Потім як діти народжувалися, то по черзі пильнували дітей один одних. Чисто психологічно було легко. Що? Легше. Тому що дуже великий стрес. І, так сказати, ми не молодими такими вже приїхали. Ну, 30 років все ж таки, як я, 30 років. Вже трошки пожила в Україні. І треба все по-новому починати. Там зовсім інакша культура, тут зовсім інакша. Хочеш – пробакай до того, не хочеш – їдь назад. Думала, що би було дуже важливо, щоб ми знали українську мову і таке все. Навіть питань не було. Ми спілкувалися тільки українською мовою, виходили. Також платна була суботня школа українська. Спочатку, коли були малі, то ми дуже-дуже любили туди ходити. Нам було цікаво, хоча це суботу, треба було вставати після американської школи, ми хотіли поспати, але ні, я була строга мама. Ні, ви мусите йти в українську школу, знати українську мову. Були танцювальний гурток українського танцю, ви також туди з задоволенням ходили. Це все було круто. Я зовсім не жалію, що я віддавала гроші за українську школу, також на малі, кожен рік. Ви все ж таки, якби там не було, з'єднані родинними зв'язками з Україною. Ви їздили в Україну пару років. Напевно, так вже я вже знав, коли я своєю другою жінкою, Любою Ірою, ми розписалися в 2010 році. От тоді я вже знав, що це вже моя домівка тут ніби, так що сказати. Я живу тут і буду жити тут, не знаю скільки, тобто в Сполучених Штатах. Це мій, так сказати, другий дім. Знаєш, як кажуть наші люди, які дуже довго прожили десь за границею. Я не є американка в Америці, і я вже не є в Україні. Також, я вже далека, я там ще не була, і я відчую, що я в себе вдома. Але я не є американка вже, а в Україні я вже теж там не є своя. І тут не чужа, вроді би, вже. Ну тут все рівно я більше, тому що ви тут, в мене є діти, є в мене тут сім'я. А що жаліти? Що жаліти? Нічого не вернеш назад. Я щаслива, що ви в мене є, що ми здорові. Було по-різному, але я ні про що не жалію. Абсолютно.
Парарарарам, та-да-да-да-да-да.